Як гадаєте, чи можна щось зробити з гаманцем, котрий угондошували просто по максимуму на протязі 10 років? Гаманець ручної роботи. А відповідь: щось можна зробити, показую, що в мене вийшло. Народ, просто подивіться, що потрапило до моїх рук. Насправді він в мене вже лежить десь з місяць, і цей гаманець, ось бачите цей логотип, Царярт. Цей логотип я використовував у 2013-му, початку 14-х років, там буквально півроку, його мені лазером робили. А ось це одна з моїх перших робіт по, ну, саме художніх, по пірографії, випалюванню на шкірі. Цьому гаманцю майже 10 років, і от, власне, його замовник, людина, котра колись його в мене замовляла, принесла його до мене і попросила оновити. Не хоче він його змінювати ніяк. Бачите, ці шовчики я ще робив, ще в мене навіть машинки швейної не було. Я це шив крючком. От. Коротше, не хоче він його міняти, каже, що він для нього щасливий, і попросив його трошечки привести до ладу. Спробуємо зробити все, що можливо. Цікаво вам цей процес? Тоді дивіться. Тож давним-давно ця шкіра виглядала ось так. А тепер всередині цей гаманець має ось такий вигляд. А лицьова його частина має ось такий. Спочатку ця шкіра виглядала ось так. А потім ось так. Як гадаєте, чи можна з цим щось зробити? Тож для початку підірвав підклад і по-нові його приклеюємо, бо там вже тримало так на соплях. Так, ну внутряшечки по чуть-чуть чистяться наче. Ось так вони виглядають, ще поки сохнуть. А ось наша наружка, активна піна. Ну що, реставрація йде повним ходом, але, на жаль, логотипчик зберегти не вдалося. Тому будемо його замінювати на новий. І я сподіваюся, ви готові це побачити, тому що навіть я не очікував такого результату. Тож, от, що у нас вийшло. Максимально почистив усі засаленості, відновив структуру цієї замші, точніше нубуку, внутряшку теж почистив, зробились нові отвори, зроблено повністю ручний шов, на котрий буде пожиттєва гарантія. І ззовні потрошечку промалювався наш малюнок, котрий робився 10 років тому. Логотип старий, на жаль, не вдалося зберегти. Ну і ще трошечки обробив зрізики. Як вам такий результат? Як по мені, дуже круто. До речі, варто сказати, що це повністю безглузда задумка з раціональної точки зору, тому що кількість часу, сил та ресурсів, котрі затрачені на ось цю реставрацію, вони значно перевищують, аніж вартість виготовлення такого гаманця нового. Ну, тобто новий гаманець було б зробити дешевше, аніж це відновлювати. Але в даному випадку мова йде не про раціональність, а про певні сентиментальні чувства людини. Тому, власне, це і було зроблено. Як по мені, результат бімба.